Я висит об'ява, щоб поміняти лампочки, електролампочки. От я сьогодні прийшла. Жителька села Стувчинці Ореста Луцюк принесла на обмін до поштового відділення дві лампи розжарювання. Навесні ми міняли. І цей раз, другий раз. Менше платити, економніше. Ці лампочки економніші. Дали 5 штучок, широким соколем, так, як ви хотіли. Майже мільйон нових енергозберігаючих ламп отримали поштові відділення області для обміну на лампи розжарювання чи перегорілі світлодіодні, розповіла операційна директорка Південно-Західного регіону Укрпошти Олена Дорошенко. За її словами, це вже третій етап обміну ламп. Розпочався він 5 грудня. Проект розпочинається з сільських відділень і пересувні відділення поштового зв'язку, обслуговані за маршрутом в своїх населених пунктах, вже привезуть лампи LED для обміну. Поштове відділення у Стувчинцях отримало для обміну понад 1000 LED-ламп. Про це розповіла завідувачка поштового відділення Світлана Земляк. За її словами, вранці обміняли лампи її 11 односельчан. Ще троє стоять у черзі. Розповідає, які необхідні документи для обміну. Код, серія номер паспорта і пенсійне посвідчення. Якщо в когось буде події, то в мене буде по системі показувати. Юлія Шнурова вже вдруге обмінює лампи. Міняла на початку року і міняю на оп'ять. Дуже зручно, економні. Дві міняла в минулий раз і цей раз так само. Пенсіонер Василь Божок приніс одну лампу розжарювання, бере три енергозберігаючих. Перший раз поміняв дві лампочки на дві сім'ї, я міняв штук 10, навесні. За другий раз прийшов. Економія велика, я на ним пользуюся, то вигодно, набагато. Що сотка бере 100 ватт, а так бере 10. Обмінюють лампи на енергозберігаючі з 14 та 27 цоколем, каже Світлана Земляк. На цей раз трошки людям краще і легше, що якщо людина принесла дві лампочки, бажає 5. Ми задовольняємо їхню потребу. Під час першого етапу обміну ламп, який тривав з 29 січня по травень, потрібно було працюючі лампи розжарювання приносити до відділення. Зараз пенсіонерам робити це не обов'язково. Якщо людина раніше не отримувала, не робила обмін от в першому етапі, то теж може звернутися до відділення поштового зв'язку, але тут треба принести 5 ламп і перевірять, чи вона не приймала участь в обміні. Яким чином дізнатися, чи відділення працює в проєкті чи ні. Спеціальні плакати будуть на дверях. Коли саме розпочнеться обмін ламп у містах, каже Олена Дорошенко, остаточно не визначились. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.